області їх об'єднав форум учасників АТО. Окрім спілкування з побратимами, для них це стало нагодою поставити наболілі запитання посадовцям. Форум учасників АТО у Тернополі провели вперше. Зібрання дало можливість військовим задати запитання чиновникам різного рівня, а також зустрітися з бойовими побратимами, поділитися пережитим. Пан Іван працював педагогом і пішов до війська під час першої хвилі мобілізації. Каже, найважче в тих умовах – не втратити себе. Дуже важко адаптуватися знову. Зовсім був в очах був інший світ. От. А тепер знову повертаюся, часто тебе там не розуміють, чи якесь зустрічаєш не крок на зустріч, а щось інше. Ось. І кожен скаже, що він готовий знову повернутися. От. Там, ну, кому вночі щось сниться. Хто? Тобто психологічна проблема існує. А ось санітар з Кременецького району Юрій, що рятував життя на передовій. Пригадує, працювали вдень і вночі. В такій миті розумієш ціну кожної хвилини життя. Трьохізбенка – це саме тяжке місце було. Це там саме більше тоді на той час бомбили. І, ну, Кримське також. Там боятися не було коли. Бо ми, якщо раніше привикли, якщо кличуть, значить треба йти. Значить, не треба ховатися. Назару на передовій довелося бути недовго. Його рота обороняла Луганський аеропорт. На 9-й день в зоні АТО хлопця серйозно поранили. Однак навіть після цього він пробув у зоні бойових дій ще близько місяця. Півроку у госпіталі і ветеран бойових дій не відпочиває вдома, а забезпечує надійний тил побратимам. В основному виконуємо роботу по забезпеченню прав, які обіцяла держава для ветеранів АТО. Виконання саме соціальний захист. Влаштування хлопців, які отримали поранення, на пенсію, і також отримання земельних ділянок, навіть самого елементарного, що прописано в законах, а хлопцям, на жаль, не надається. Найбільші труднощі виникають з оформленням земельних ділянок для військових, розповідає Назар. Увага до солдатів, які звільнилися, виникає тільки перед виборчою агітацією. Закінчуються вибори, за солдатів, відповідно, забувають. Починається працювати все, всі напрацювання починати заново. Ну, по Залішицькому воєнкомату можу сказати, що робота проводиться по соціальному захисту, тобто майже всі питання закриті. Ну, на жаль, не все так, як хочеться, тому що отримати земельну ділянку, навіть якщо вона в держкадастрі вільна, нічого немає, вона в державній власності, от передати її власність солдатові приходиться через, ну, проходити ще раз АТО легше пройти, чим отримати цю землю. Представники влади кажуть, нині в області для учасників АТО роблять немало. Відкривають реабілітаційні центри, виплачують матеріальну допомогу, забезпечують відпочинок дітей, дбають про виділення земельних ділянок. Тим не менш визнають, фінансування мало бути ще кращим на часі підвищення заробітних плат військовим. Грошове забезпечення сьогодні військовослужбовців контрактної служби складає сьогодні стрільця 7003 гривні, старшого стрільця 7499 гривень, радіотелеграфіст 7145 гривень, командир відділення 8034 гривень, командир взводу 9500 гривень, командир роти 11000 гривень. Одне з основних завдань, яке нині ставить перед собою влада – продовжити відновлювати військові частини на території краю. Адже майбутнє України вбачають із сильною армією. Ще рік тому хтось сміявся, що буде військова частина у Тернополі – 44-та бригада. А сьогодні 3 тисячі хлопців, військовослужбовців, служать. Тому не смішно. Якщо смішно буде тоді, коли ми не будемо докладати спільно зусиль з громадою, з волонтерами, сільською радою, районною радою, міською радою – питання відновлення цієї інфраструктури. Те, що там розкрадено, я знаю. Але це також наше спільне недопрацювання, що ми дали цю можливість зробити. Тому сміятися нема чого, треба відновлювати.